Благодійний різдвяний ярмарок у Хмельницькому відкрили біля театру Старицького, де ми зараз і знаходимося. Тут представлено новорічні різдвяні сувеніри, а також продукти харчування, які можна придбати. Найдешевший сувенір у представників Шепетівського району коштує 5 гривень, розповідає продавчиня ярмарку Світлана Спеціальна. Ми продаємо за мінімальну ціну, так щоб саме мінімальна – це 5-10 гривень, це, наприклад, печиво і пряники. Також консервація – 20-30 гривень, це якщо знаєш, шепетівські грибочки і славнозвісні. Ну і намагаємося сьогодні якнайбільше продати, щоб ці кошти віддати на благодійність. За словами Світлани Спеціальної, найдорожчий товар у них вартує 200 гривень. Це корзина з печивом. Символ року – ялиночка, сніговичок. Так називається новорічне та різдвяне печиво, яке привезли на ярмарку представники Даражнянського району, розповідає Світлана Кошерець. Стартова ціна одного печива – від 15 гривень. Дітки теж брали участь. От, ви бачите, ялиночка – це виготовляли діти з будинку творчості. Всієї цієї продукції в нас заготовлено 300 штук. Це солодкої, так би мовити. А ще є сувенірна продукція виготовлена, якою ми теж хочемо докластися до сьогоднішнього ярмарку і назбирати кошти для лікування діток. Одноденний ярмарок влаштували, аби зібрати кошти на допомогу онкохворим дітям, розповідає начальник управління культури, національностей, релігії та туризму Хмельницької облдержадміністрації Ірина Трунова. За її словами, на ярмарку представлені новорічні та різдвяні сувеніри, вироби, продукти та солодощі. Сьогодні присутні 20 районів Хмельницької області. Вони всі зі своїми будиночками, з майстрами, зі своїми різними стравами, з декоративно-прикладним мистецтвом, буквально з усім, чим тільки може бути. Зі слів Ірини Трунової, участь у концертній програмі взяли актори, солісти театру імені Михайла Старицького, 20 фольклорних колективів з області та студенти музичного коледжу імені Владислава Заремби. Вікторія Зелінська, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.